Привіт, друзі, з вами Грінланд. Сьогодні ми граємо Черепашки Ніндзя Легенди і продовжуємо серію випусків один проти босів. І сьогодні проти босів в нас буде змагатись Мікеланджело, класичний, який на даний момент танцює. Просто танцює, тому що йому випала така нагода стати суперзіркою цього відео. І в своєму танці він прокачав собі швидкість і силу атаки. Ми граємо на другій швидкості, нагадаю вам, щоб прискорити цей процес проходження багатьох босів. І тут наш Майкі продемонструє нам свій другий прийомчик. Це коли він їде на скейті, розмахуючи нунчаками. І цей прийомчик ми бачимо абсолютно безглуздий. Він, по-перше, ніякого негативного ефекту не несе для суперника. По-друге, він дуже слабкий. Тому, нагадую вам, що сьогодні буде відбуватися. Майкі буде змагатись з найбільшими босами. Спочатку це буде Фунгус Гумунгус, потім Кренг Волкер, якого ми тепер називаємо Кренг Ходунок. Хтось з підписників запропонував таку назву, і наразі вона єдина з запропонованих. Якщо хочете, щоб його перейменували, пишіть свою назву в коментарі до цього відоса. Далі в нас буде Тракер Гранітор, кам'яні солдати, великі і небезпечні. Далі в нас буде Ірма, АК Кренг Сабпрайм і, звісно ж, Кренг Прайм. Тобто 5 великих босів, а якщо вважати, що Тракер Гранітор у нас двоє будуть гамселити майки, то виходить 6 великих босів. І ви можете в коментарях написати, чи вдасться Мікеланджело перемогти цих босів, або з яким рахунком закінчиться наше протистояння з босами. Чомусь я, на жаль, не вірю в нашого party guy, party dude, нашого веселуна Майки, тому що мені здається, в нього не найкращий розклад у цих атак. І давайте будемо перевіряти. Я поставлю, що він переможе Фунгуса Гумунгуса, переможе Кренг Волкера і всім решта, ну можливо Сабпрайма, і всім решта програє. Трага і Гранітора я не бачу взагалі можливості в нього для перемоги. Зараз ми зацінимо його масову атаку, а вона досить крута. І другу хвилю він зносить без вагань суперників, але перша хвиля досить сильно нам пошкодила. Але спеціально я залишав на другу хвилю цю атаку, тому що тут є гриб, який лікує, а гриби, які лікують, ми не любимо, ми робимо з них грибний чай. Ось така штука, Фунгус Гумунгус. До речі, його також можна якось назвати українською, тому я пропоную вам в коментарях писати варіанти, назви. Ну що ж, використовуємо свою єдину суператаку на скейті і все ж таки завдаємо якогось міні-ударчика Фунгусу. Оце буде нам тяжко, тому що боси будуть нас гамселити, а ми, по суті, не можемо їм завдавати якихось ударів, тому що наші атаки слабкі. Слабкі атаки в Майка. Ну давайте що, давайте ще прокачаємося ось тут, тому що нам тут і швидкість, і силу атаки прокачує. Поки що Фунгус провалює свої атаки, а в нас найбільше виходить атака звичайно нунчаками. Ось він нам і понизив силу атаки, досить це відчутно, тому що зовсім трішки Майки його зачепив, і я переживаю за Майка, тому що з таким підходом Майк просто програє Фунгусу Гумунгусу. Ось і перша несподіванка, перший сюрприз. Мікеланджело класичний виявився не готовий протистояти Фунгусу Гумунгусу. Наступний в нас буде найпростіший бос, який тільки може бути в цій грі. Це буде Кренг Ходунок. Простіших вже не буває. Якщо і тут Майк провалює, то далі взагалі буде сумно. Хоча бувають різні прикольні сюрпризи. Ну що ж, масово намагаємося винести першу хвилю суперників. У нас це майже виходить. 3 з 5 ми виносимо, і залишається один біотройт, якого я називаю Дупостріл. Ви бачили, він продемонстрував вам, чому я так називаю його щойно, тому що хто стріляє з дупи, той Дупостріл. Напевно, в кожному відосі я це повторюю, і хто дивиться регулярно, я думаю, вам вже це надоїло. А ось і друга хвиля, і масова атака. В нас ще 2 ходи до масової атаки, тому намагаємося простими ударчиками виносити. Враховуючи, що у нас сила атаки прокачана, до того крендроїда Майк виніс з одного удару нунчаками. А далі в нас залишається 4 суперників і один хід до масової. Ну що ж,
А ось і масово перезарядилась, і ми своїми сюрікенами нищимо суперників. Танцюємо свій запальний черепашчий танець, який за роки гри встиг всім фанатам вже остогидіти. Ось він, з купи сміття вилазить. Крэнк Уокер. Ну що ж, давайте звичайною атакою. Якщо в нас на скейті їхати це неефективно, то ми будемо босів валити звичайними атаками. А який у нас ще є варіант виходу? І звичайні атаки в нас також не дуже сильні, хоча в нас прокачана швидкість. Але ми все одно ніяк не можемо випередити по ураженню боса. Хоча, можливо, так би він два рази ходив, а так він ходить один раз. Зараз перевіримо. Раз, два. Бачите, коли швидкість не прокачана, він ходить два рази. Все ж таки, ну що ж, доб'єш його, Майк? Ні. Майк, тільки тримайся, будь ласка. О, він хибить, і це нас рятує. І 1-1 ми зрівнюємо рахунок. Юху! Хоч когось ми завалимо в цій грі. І Крэнк Уокер впав з свого Уокера і залишився переможений. Ну що ж, Трак і Гранітор. Як то кажуть, Mission Impossible for Michelangelo, але ми спробуємо. Прикольно він біжить, він коли біжить, то його нунчаки так ніби волочаться на вітрі. І ми що ж, ми ж танцюємо, завжди танцюємо. Починається в нас будь-яка гра з танця, і швидкість не прокачалася цього разу, а прокачалася що сила атаки. І в нас в Майка якась пасивочка також пов'язана з швидкістю. Ось вона, Mondo's Fast Zoid називається. На старті він 60% має шанс підвищити свою швидкість. І ми масово використовуємо тут, звісно ж, зразу. В них понизила швидкість, і ми з підвищеною швидкістю. Він нам помстився і понизив ще й нам швидкість. Ах ти, маленький козляра. Ну що, перша хвиля подолана, трішки втрати. Він не лікується, Майки, це великий мінус. Всі персонажі, які не лікуються, вони мають малі шанси перемагати босів. Найкраще це, коли пасивне лікування відбувається так, як нашого Лео Ніківського це відбувається. Це тоді супер кайф. А от у Мікеланджело, на жаль, немає такої можливості. А, Біотроїд на себе викликав наш ударчик. Ну, де ж там перезарядка вже масової? Хоча, чи залишити її на солдатів, все одно нам це не поможе. Давайте тут масово, ми можемо і не дійти до солдатів, якщо нас так будуть гамселити. Давайте тут масово використаємо. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Ой-ой-ой, тільки одного, тільки лише одного. Давайте другого доб'ємо. І залишиться два суперники в нас. Третього доб'єм. І далі прокачаємося танцем запальним, гопачком, черепашочим. А тут нунчаками йому трішки навалимо. Ну що ж, Mission Impossible продовжується у вигляді третьої хвилі ворогів цього рівня. І це Гранітор, а це Трак. Якщо ви їх плутаєте, то звертайтесь до мене, я їх не плутаю. Гранітор це той, який людяний, а Трак це той, який вогняний. Можливо, я коли називав на початку, так і сплутав. Ха-ха. Так, ну що, їдемо на скейті. Сподіваємося на цю атаку. Угу, непогано, непогано. Гранітору ми завдали удару, а Трак нас б'є. Ну, вони поки що нас шкодують і не завдають нам своїх оцих блювотних атак. Ось вона, перша блювотна атака. Га, він схибив. Друзі, мені подобається це. Що я вам можу сказати? Мені це подобається. Можливо, ми навіть одного з них завалимо. Нічого собі, як Майкі круто стоїть. Майк, та я в тебе не вірю, пробач, друже, але ти крутий. Ха-ха, ми завалили Гранітора, лишився лиш Трак. Ну що, прокачаємося все ж таки, щоб в нас були якісь шанси. Ми прокачаємо швидкість і силу атаки. І будемо сподіватися, що він буде хібити. Ну що, скейтбординг! Бам, получає. В нього лишилось пів життя, а в нас лишилось дуже мало життя. І яким чином ми маємо тут виграти? Він має схибити ще два рази. Промажуй! Ага, друзі, ми були такі близькі до перемоги. Мікеланджело дійсно старався, я дійсно старався, але Mission таки виявився для нас impossible. Не вистачило нам якогось Тома Круза в помічники.
Ітана Ханта, так, Ітан Хант завжди виконує Impossible Mission, на відміну від агента Мікеланджело, який провалив завдання. І тут в нас, до речі, досить складна хвиля. Тут два лікувальника, оці фіолетові кренги, вони вміють лікувати, ще й отруїли нас, але ми будемо сподіватися на силу сюрікенів. Ай-яй-яй, сюрікени не сильні виявились, і ми загрузли в цій хвилі, що... На жаль, поменшує наші шанси перемогти Ірмочку. Ірмочку. Ну що ж, якось б'ємо решту кренгів, залишенців. Нате вам, так. Не страшно. Тут можемо навіть скейтом його лупанути в стрибку, бабух. І не допомагає цей ударчик нам. Добиваємо цього чувака. Тепер прокачаємо трішечки собі силу атаки і швидкість. Все іде по плану, браття. Черепашки вперед. Так, ось з братів би майки додати, ми б всіх перемогли. Але в нас формат один проти босів. І тут масовою атакою всіх перемагаємо. Давайте, хопа! Два з трьох. Непоганий результат. Два з п'яти. Два з трьох – це набагато кращий результат, ніж два з п'яти, але ми, в принципі, класно тримаємося. Майк знов танцює. Оу, єс. Набридливі танці Майка. І біжимо. Ось вона, маленька дівчинка Ірма, яка заблукала в закинутому метро і перетворилася на великого і противного Кренкса Прайма. Як ти поміщався в тому маленькому тілі, чуваче? Спитаємо ми в цього лиходія і заїдемо йому нунчаками прямо в рожеву пику. Ну що, отримуй наші сюрікени. Це ніби не наші сюрікени, насправді вони ніби в нас летять, а Майк їх відбиває так, як було в заставці класичного серіалу 87-го року. О, ні, він буде стріляти в нас. Ей, гайс, в нас немає шансів. Шанс завжди є. Вір в себе, чувак, давай, камон, Майкі, танцюй, дабы полікуватися якимось чином, дай зеленки кренгу, ей, все, 3-1, розгром сьогодні нам запропонували наші бози, ну ми думали про таке, ми передбачали це, і у нас тут перша хвилечка наших суперників, ми будемо намагатися з ними розібратися масовою, все ж таки, будемо намагатися, а швидкість нас не прокачалась, підвела нас швидко, а ось і прокачались, нате вам масовою, ну що, хоч когось зб'ємо, єс, одного біотроїда вбили, а решта зараз буде по колу лікуватися і влаштує нам справжнє пекло, ні, ще одного забираємо завдяки нашій швидкості. А ось тут почалися лікування, нічого, поки ми будемо їх вбивати, то ми прокачаємо собі масову атаку на наступну хвилю і, можливо, нам пощастить там більше. А який живучий мишак? Маузер, вже згинь. Чим тебе, скейтом лупанути? Це дуже слабка. Я не зрозумію, що ця атака скейтом? В неї немає там ніякого негативного ефекту. Чому? Він просто їде і б'є слабше за звичайний удар. Якась дичина. Досить лікуватись! Ей, дві ходячі аптеки просто проти нас. Досить лікуватись. Та подивіться, що вони роблять. Вони просто лікують один другого по колу. Та перестань же ти його лікувати, дай мені його вбити. О, нарешті. Мінус, ура. Так, один на один. Так, раз, б'ємо, прокачуємося, б'ємо. Схема проста. Б'єш, прокачуєшся, б'єш. Біжиш, далі біжиш. Біжимо далі. Ну що, друга хвиля з масовою атакою, прокачаною силою атаки, і ми зараз їх всіх з одного удару кладемо, друзі. Бац! О, три, ось четвертий, і ще п'ятого би нам покласти. Ану, тут би нам ще потанцювати, чекай, друже, ми потанцюємо, єс! Так, ну що, якщо ми прайма, Майки, якщо ми прайма переможемо, я тобі пробачу всі твої попередні програші, і собі також. Ну що ж, ось і він. Рожеві щічки, огідна пика, два великих металевих щупальця, це, звісно, Кренг Прайм. Ну давай, чуваче, бам, ха-ха-ха, ти схибив, лузер, їдемо на скейті. Вона тупа ця атака, я протягом цілої нашої гри її використовую все одно. Дуже слабо ми починаємо, а він нас просто смажить.
Просто смажить. Ну що ж, ось вона, масова атака з сюрікенами. Ну, тримайся, Майк, будь ласка, в нього ще було якось включалось той додж, включався. Ухиляння від ударів, і ми зараз силу атаки включили, і тобі хана, ти чув мене? Ей, рожева пика, так нечесно, він б'є два рази. Отак, другий раз ти схибив, тому що ти мухлюєш. Ну, Майк, будь ласка, протримайся, рідний, будь ласка, протримайся. Давай, добий його, добий, Майки. Єее, так, друзі, так, це неймовірно, але Мікеланджело, класичний, перемагає найбільшого, найсильнішого боса в грі Кренг Прайма. Ось такі неймовірні речі відбуваються в грі Черепашки Ніндзя Легенді в форматі один проти босів. Мені це дуже сподобалось, це було несподівано. Ми програли босом з рахунком 3-2, але цей Кренг, я мушу Майкі сказати, що це як ніби 8 очок він взяв. 8 тисяч очок. 8 мільйонів тисяч очок, 100-500. Отак, Майкі переміг. Все ж таки для мене Майкі залишився переможцем. Як для вас, обов'язково напишіть в коментарях. На сьогодні, друзі, це все. Сподіваюсь, вам сподобалось. Не забувайте писати коментарі, ставити лайки. А хто не підписаний раптом на цей канал, звісно ж, підписуйтесь. Тут багато всяких цікавих прикладесів відбувається. І ще, друзі, донатьте. Навіть дрібний ваш донат наближує українську перемогу. Донатьте, донатьте. Кожен день донатьте, коли можете, тому що Збройні Сили України потребують вашої допомоги. А з вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки. На сьогодні це все. Бувайте!